Дистанційне навчання завершили онлайн-лінійками. Випускники 2020 без свята останнього дзвоника не залишились. Тільки лунає він 29 травня з комп'ютерів і смартфонів. 11 клас 12-ї гімназії класна керівниця запросила на Zoom-конференцію. Долучилися до неї і вчителі, і директорка закладу, і батьки. Дітям рекомендували бути вдома або прийти у шкільний двір. Група особливо непосидючих на дистанційну лінійку прийшла з парку Шевченка. В этом году выпускной, конечно, и последние звонки, к сожалению, в такой сложной обстановке проходят, но тем не менее хотелось бы, чтобы дети почувствовали, чтобы у них был праздник. Так же, как у нас всех были в свое время последние звонки и выпускные, то сегодня надеюсь, что все наши выпускники 2020 тоже получат положительные эмоции и ощутят вот эту вот радость от окончания учебного процесса. Вчителі підготували випускникам зворушливу короткометражку, знайшли архівне відео та світлини від першого до останнього класів, показали, як педагоги проводили уроки онлайн, як діти працювали дистанційно. Ми не можемо сьогодні святкувати, як планували, але в будь-які події можна знайти привід для оптимізму. Привід для оптимізму знайшла і випускниця Даша. Підкреслює, що обставини зробили формат їхнього останнього дзвоника унікальним. Я вважаю, що це унікально, тому що більше ні у кого такого немає. Ми єдиний рік, який проводять останній дзвінок в такому форматі. І, може бути, в далекому-далекому будущому це стане традицією, а ми будемо як перші відкривателі. Випускник Георгій теж у гарному настрої. Каже, спостерігати за святом через телефон трошки дивно, але цікаво. Дуже странно, тому що, особливо, якщо я зараз сидів вдома, атмосфера взагалі ніякої, грає якась музичка на фоні странна, але мені весело. На онлайн-лінійці 12-ї гімназії було більше 50 людей. Батьки в прямому ефірі зверталися з напуттям до дітей і подяками до вчителів. Я дуже прошу вас, щоб наші діти залишилися в ваших серцях своїми найкращими рисами. От пригадайте, які вони, який цей клас. Він не схожий на попередній і він не буде схожим на наступний. Ми хотіли відійти від стандартних лінійок. Ну, життя навчило нас відходити. Досвід цікавий і такий вимушений, скажімо так, але хочеться, щоб це був єдиний і останній такий досвід, щоб надалі все було нормально, тому що спричинило це захворювання, так, і це проблема насправді. Да? Ну, тобто всі навчилися працювати онлайн, але треба повертатися в офлайн. А наступним поколінням гімназистів про унікальність випуску 2020 буде нагадувати малюнок, який залишили на пам'ять по собі цьогорічні випускники. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.